27-річний Віктор Паскаль приїхав до Миколаєва минулого року. Чоловік загубив документи, зараз намагається їх відновити. Говорить, про пандемію коронавірусу йому відомо. Якщо відчує відповідні симптоми, звернеться до лікаря. Мені об'ясняли, там розказували. Мені пояснювали, розповідали. Не знаю, я у магазин заходжу у масці, а так по вулиці без маски. Вулиця – це свіже повітря. Якщо захворів, пару годин на сонечку і все. Та й без документів, звичайно. Вони ж не можуть ось так сказати – документів немає, йди собі. Вони зобов'язані в будь-якому разі взяти кров на аналіз, перевірити. З 2006 року у Миколаєві працює Центр реінтеграції бездомних громадян. Зараз тут перебуває 39 людей без певного місця проживання. Усі вони, так само як і персонал закладу, забезпечені засобами захисту. Розпорядок для клієнтів зробили жорсткішим. Тепер їх випускають за територію центру тільки у випадку необхідності придбання ліків, каже директор Миколаївського центру реінтеграції бездомних громадян Олександр Гайдуков. Згідно розкладу і згідно нашого положення, ми обов'язково притримуватись санітарних норм. Кожна кімната трьохразово кварцується кварцевими лампами. Три рази на день обробляється всі приміщення, миються з хлорними розчинами. Стоять посуда, теж обробляється спеціальними засобами, для того, щоб не виникало інших хворобливих бактерій. У нас є скринінг температур наших підлеглих. Тобто за температурним режимом фельдшер і медсестра обов'язково слідкують. Кожен день всі наші клієнти проходять через територіальний режим. Ті, які в нас звертаються, або по якимось необхідностям виходили за межі центру, приходять до центру, обов'язково вимірюють температуру. Центр розрахований на 50 чоловік. Незважаючи на карантин, до закладу приймають нових людей. При цьому стан їх здоров'я ретельно перевіряють. Ні у клієнтів, ні у персоналу симптомів COVID-19 немає. Ми є у виключних випадках приймаємо їх сюди або в нашу благодійну організацію відновлення, яка знаходиться в Великій Кереникі, тільки після того, як у нас будуть аналізи і доказ того, що людина не хворіє на даний час, в тому числі і на COVID-19. У Миколаєві люди без певного місця проживання медично не захищені, говорить голова громадської організації «Рух Чисті серця» Анастасія Звягінцева. Разом з однодумцями жінка намагається таким людям допомагати. На сьогоднішній момент ми реалізовуватимемо свій проєкт допомоги безхатченкам. Ми будемо роздавати маски, рукавички і продуктові пайки особам безхатнім, які проживають на території міста Миколаєва, котрі 60+. Ця акція у нас вже проводитиметься вдруге. Це і є звичайні люди, просто вони без документів. Тому це ускладнює весь процес. Тому що якщо немає документів, значить немає декларації з сімейним лікарем. А це означає, що людина цілком відрізана від надання медичних послуг. І соціальних у тому числі. Але є розпорядження МОЗ, є розпорядження Міністерства соціальної політики, що цим людям надаються ті самі послуги, як і людям, які мають громадянство, паспорт і прописку. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.